У приміщенні ЦНАПу кілька десятків городян. Більшість з них завітали сюди, аби здійснити реєстрацію місця проживання чи навпаки – зняття з такої реєстрації. Відтепер функції паспортного столу перебрали на себе саме центри надання адміністративних послуг. Ми в основному взяли ті послуги, які стосуються громадян України. Тобто для закордонних паспортів, для того, щоб отримати закордонний паспорт, мешканці України або які приїхали в місто Хмельницьке, звертаються в міграційну службу. У нас лише видача паспорта громадянина України. Тобто оформлення паспорта і видача громадянина, оформлення видачі і оформлення паспорта – це пошкодженого, втраченого, викраденого паспорта, вклеювання фотографій 25-40 років, також реєстрація проживання і зняття реєстрації проживання і видача довідок. У центрі розповідають, до надання додаткових послуг підготувалися ретельно. Надавач адміністративної послуги, він не контактує з суб'єктом, який звернення, тобто з громадянином. У нас адміністратор, він фактично не впливає на результат видачі тої чи іншої послуги. Він тільки приймає, з громадянами контактує тільки адміністратор. Да, на сьогодні, можливо, трошки є нарікання в тому, що у нас ще чуть-чуть є черги, так як ви знаєте, що крім міграційної служби, ми надаємо і інші послуги, але це тимчасово, тому що я ж говорю, нам треба просто час, щоб трошки набути практики. Більше години, я думаю, люди не чекали. А ось клієнти роботу тутешніх спеціалістів оцінюють неоднозначно. А це давно вже треба було зробити. Вінниці вже давно працює такий пункт. Так що я рада, що у нас наконець теж це є. Чекаємо ми тут, напевне, о пів на десяту ми прийшли сюди і ось чекаємо, щоб отримати паспорт. Ну, от лише 71-й викликається, а ми 129-й. Напевно, до 6-ї години ми тут будемо. Виходить та сама черга, що і колись була в паспортному столі. Ілля Дем'яник, Юрій Чорний для інформаційного випуску.